більше про озброєння та загрози зараз говоритимемо з Петром Черником, військовим аналітиком, полковником Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, посилення протиповітряної оборони, поставки боєприпасів, тренування та створення броньованого кулаку – це лише частина результатів 10-ї зустрічі в форматі «Рамштайн». Наскільки обнадійливою є тенденція взагалі зустрічей, ну і результати обговорення допомоги Україні виправдовують наші очікування? Повністю виправдовують. Принаймні, ми як аналітика у вичерпній мірі. Взагалі, майданчик Рамштайн – це щось безпрецедентне у сучасній історії. Поза 50 цивілізованих країн, котрі вирішили надавати суттєву воєнну, та й не тільки воєнну, і фінансову допомогу Україні. Це неймовірно багато. Нагадаю, що антигітлерівська коаліція починалася 1 січня 1942 року усього із 20 країн. Чуточку більше. Так от, це насправді дуже серйозний робочий інструмент. 10-й Рамштайн, як на мене, не був проривним, та й не міг бути. Це в першу чергу акцентуація брони кулаків, тобто синхрон годинників, хто, кому, що, як і в якій кількості буде постачати. А також я би ще його назвав так званим ремонтним Рамштайном, тому що та колосальна кількість техніки, котра до нас надходить, а вже і працює, потребує обслуговування. А це, звичайно, величезні технічні, людські і фінансові ресурси. Ці моменти також треба узгоджувати. Ну і щодо броньованого кулака, ми бачимо розширення танкової коаліції. 9 країн передадуть нам понад 150 леопардів. Наскільки це вагома цифра зараз для нас? Це дуже серйозна цифра. Батальйонна тактична група стандарта потребує 11 танків. От ми і множимо, скільки ми тактичних батальйонних груп можемо забезпечити цим озброєнням. А повноцінний танковий полк – це 94 машини. Танковий полк – це доволі серйозна зброя. Буває так в історії, до речі, є такий історичний факт, що кілька танків можуть вирішувати поле бою під час битви на Курській дузі на південному фланзі. Кілька танків аса німецького Міхаеля Вітмана зупинили атаку цілої армії. Тому на бойовищі навіть одна машина може важити і при дуже якісному підготовленому екіпажу показувати чудеса. Угу. Винищувачі F-16 можуть стати суттєвою допомогою для захисту нашого неба. А яка кількість потрібна нам, аби відчути ефект? І що стримує, на вашу думку, Вашингтон від прийняття рішення? Я думаю, питання політичне, вони дуже серйозно з'ясовують і рахують, яка можлива потенційна відповідь Росії, особливо в якийсь несиметричний спосіб. Дійсно, літаки – це кавалерія сучасності, про це ще говорив Уінстон Черчилль, з того часу нічого не змінилося. Це саме та зброя, котра зможе змінити перебіг цієї війни. На мій погляд, це щонайменше 2-3 авіаційні полки. Один авіаційний полк – це у межах 60 машин. Але навіть ескадрилья 12 машин F-16, бо це насправді суперзброя, яка може брати на борт в першу чергу далекобійні ракети AGM-158, маю на увазі, які можуть завдавати уражень майже до 1000 кілометрів. Це дійсно може переламати хід війни. Чи ця зброя надійде? Мій особистий погляд – неминуче. Розтанув танковий лід, розтане і авіаційний. Питання лише коли і в якій кількості ми ці машини отримаємо. Угу. Ну, але наразі міги від Польщі можуть бути у нас уже за кілька тижнів. Яке призначення цих літаків? І наскільки це постачання зміцнить нашу авіацію? Зміцнить. Навіть дві машини – це вже добре. Поляки мали у себе на озброєнні у межах 40 машин. Більше того, Словаччина також задекларувала, що може передати свої міги-29. Це трошки більше, ніж 10 машин. Ці машини вже прокачані у першу чергу в частині радіоелектроніки і того, що називається радара. Він допомагає виявити ціль за найсучаснішими західними технологіями. І така кількість машин суттєво покращить у першу чергу нашу протиповітряну оборону. Але Міг-29 – це своєрідний аналог F-16. Він має колосальну різноманітну номенклатуру озброєння, навіть може брати одну авіаційну бомбу, скажімо, там ФАП-250 чи ФАП-250.
500. І зрештою, у загальній філософії зброї багато не буває. А авіація на цю хвилину разом із далекобійними ракетами найбільш затребувана зброя, особливо у частині боротьби із крилатими ракетами. Є інформація, що туди можуть інтегрувати надсучасну американську ракету AIM-120 класу повітря-повітря, котра може завдавати уражень до 150 кілометрів. Ну, а 150 кілометрів – це вже доволі серйозна велика робоча відстань. А чи критична зараз для нас потреба у власних бомбардувальниках? Яка кількість нам потрібна? Які шанси їх отримати? Ну, знову ж таки, що таке бомбардувальники? Бомбардувальники – це, наприклад, Су-24. Із нього скидаються вільно падаючі бомби ФАБ-100, ФАБ-250, ФАБ-500 і так далі, аж до ФАБ-1500, який і важить 1500 кілограм, бо оці всі перелічені цифри – це є калібр бомби, тобто її вага. Такий бомбардувальник має зайти над позиціями і скидати бомби. Питання, як довго він проживе, все ж таки у противника доволі серйозна система ППО, хоча і вона на сьогодні страждає. Усе ж таки багатофункціональні літаки, у першу чергу такі як F-16, вони багатофункціональні. Це і перехоплювач, і винищувач, і бомбардувальник є пріоритет. Хоча, скажімо, штурмовик бомбардувальник А-10 Thunderbolt, який неймовірно себе добре показав на різних бойовищах, теж варіант, бо має хорошу якісну робочу ракету AGM-65 Maverick, яка може завдавати ударів до 30 кілометрів з важкою бойовою частиною від 57 кілограмів, а також такі ракети, як AGM-114 Hellfire ближнього радіусу дії у межах 12 кілометрів. Ще раз підкреслю, зброї багато не буває, а авіації особливо. Все, що зможуть нам надати, нам пригодиться. До речі, ударні гелікоптери також. Ми часто чуємо, особливо останнім часом, останніми тижнями, про вирішальний момент війни. І шеф Пентагона саме так висловився про найближчі воєнні плани на цю весну. Мається на увазі контрнаступ Збройних сил України. Як ви оцінюєте нашу готовність до цього наступу? Як триває підготовка, звісно, якщо це можна розповідати? Чи залежить це лише від накопичення техніки? Ну, і будемо, давайте, чесними і об'єктивними. Насправді воює людина. Техніка – це дуже серйозний інструмент і допомога, але історія знає випадки, коли маленькі армії перемагали дуже потужні і чисельні армії, скажімо, війна 1967 року, так звана війна шестиденна в Насинському півострові, де ізраїльтяни показали просто супертактичну майстерність. Чи складаються передумови для потенційної точки перелому? Звичайно, так, але я дуже акуратно висловлююся. Для противника ця війна також екзистенційна. Їхня класична поразка, найімовірніше смерть Путіна, і Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Тут є деяка геополітична головоломка. Як виграти війну так, щоб Росію не розвалити? І розуміючи, наскільки височенні ставки, противник також буде битися до кінця. І ознакою цього є колосальні піхотні вали, котрі вони зараз кладуть під Бахмутом. Хоча в загальній філософії ми таки рухаємося до цього перелому. Він обов'язково станеться. Питання лише коли і за яких обставин. Оце вгадати, насправді, не зможе найсвітліший розум. Ви згадали про піхотні вали, і от моє наступне питання було, в принципі, яка ситуація на фронті зараз, а от чи помітна зміна якась тактики ворога, чи ні, стара тактика піхотних валів? Ну, вона насправді не стара. Ну, як? Вона старо-нова. У цій війні акценти змінилися десь із грудня. Такий дуже цікавий приклад. Якщо минулого року у березні вони втратили 3900 особового складу і поза 900 одиниць техніки, то у грудні поза 21 тисячу особового складу і в межах 300 одиниць техніки. І з того часу дійсно повернулися до своєї історичної тактики, бо це їхня історична тактика, величезні піхотні вали. Тому що низового озброєння автоматів Калашникова, рушниць Мосіна, а треба той ППШ, ППС дістану зі складів, у них насправді є доволі багато. В класичній їхній воєнній історії нічого нового. Ще Сталін казав, русські не можуть програти на полі бою. Скільки треба солдатських життів, стільки буде заплачено. І ми цю історичну методичку зараз бачимо у прямому виконанні. Не можу не запитати вас про інцидент зі збитим росіянами американським безпілотником. Які можливі, на вашу думку, наслідки цього? Яких масштабів може набути конфлікт?
На мій погляд, можливо, він дуже упереджений. Буквально кілька слів, чому це сталося. На мій погляд, це виключно пропагандистський наратив. От, мовляв, наш немає аналогів Су-27, збив їхній дорожезний безпілотник MQ-9 Reaper, який коштує 30 мільйонів. Ми покажемо тим клятим американцям, що ми можемо, і що ми знаємо, і що ми вміємо. Для американців це дуже лінійний процес. Вони втрачали ці безпілотники і в Сирії, і в Ємені, і в Лівії, і іранці їх збивали, нічого нового. Чи буде пряма воєнна відповідь американців, на мій погляд, не буде. Разом з тим, я думаю, вони дуже ретельно будуть оцінювати наступні пакети допомоги Україні. І, можливо, саме цей інцидент якраз і прискорить те, що ми називаємо авіаційний Рамштайн і позитивне вирішення на користь України. Пане Петре, вам дуже дякую за те, що приділили нам час. Це Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре. Дякую.